Рівна оплата праці, викорінення расизму і гендерної дискримінації та боротьба з домашнім насиллям. Із такими вимогами виходили на марші жінки в різних країнах. Головним кольором протестів став фіолетовий. Один із символів боротьби за рівноправ'я. Солідарність із активістами демонстрували чоловіки. Попри карантин, акції відбулися в десятках міст світу. Як це було в країнах Європи, розповість Христина Катерина. Днем жіночого страйку проголосили 8 березня профспілки у Франції. Масовими демонстраціями привертали увагу влади до проблеми оплати праці жінок. За статистикою, французькі жінки за ту саму роботу отримують у середньому на 15% менше, ніж чоловіки. Громадські організації закликали небайдужих у понеділок піти з роботи о 15:40, на кілька годин раніше, щоби так продемонструвати нерівні зарплати. Робота, яку виконують жінки, погано оплачується та не цінується. Однак пандемія показала, наскільки наша праця важлива. Тому ми кричимо, слід по-іншому подивитися на працю жінок та підвищити їм зарплати. Мітингарі також закликали владу допомогти жінкам, які потерпають від домашнього насилля. Таких випадків побільшало за час пандемії. Проти насилля над жінками протестували й у Німеччині. Понад 1000 протестувальниць вийшли у середмістя Берліна. Серед іншого вимагали рівної заробітної плати з чоловіками, припинення расової дискримінації, утисків ЛГБТ-спільноти і секс-працівниць. Німецьку владу та Євросоюз закликали збільшити кількість жінок на керівних посадах у політиці. У Мадриді жінки, окрім гендерної рівності, відстоювали право на протест 8 березня. Минулого тижня влада заборонила проводити щорічний жіночий марш через побоювання нового спалаху COVID-19. Підозрюють, що торік навесні саме велелюдні демонстрації посприяли поширенню коронавірусу. Іспанія стала одним з осередків пандемії в Європі. Активістки обурені. Кажуть, дотримуються правил безпеки, тож побоювання влади безпідставні. Те, що уряд, який називає себе найбільш феміністичним в історії країни, забороняє жіночі марші – обурливо. Ми дотримуємося соціальної дистанції та правил безпеки під час карантину. Втім, нас витіснили з вулиць. Ми оголошуємо непокору. Зазвичай у Міжнародний жіночий день на вулиці Мадрида виходять понад 50 тисяч осіб. Цього разу, попри заборону, зібралися лише кількасот людей. Христина Катерина, 5 канал.